Добрий вечір, шановні друзі. От радий вийти з вами на зв'язок. Ось всіх хочу ще раз привітати з Великоднем, який ми святкуємо аж до Зелених свят. Отож, Христос воскрес. От хочу подякувати всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Ми зараз не можемо мандрувати так, як ми звикли, в реальності. От і до вашої уваги пропонуємо отаку низку інтернет-мандрівок. От хто бажає, щоб нас підтримати матеріально, щоб ми могли частіше виходити в ефір, робити оці трансляції, то в нас у чаті є посилання. От хто скільки зможе, то будемо дуже вдячні. Ну, це дасть нам змогу бачити частіше, виїжджати, робити фотографії і їх презентувати вам. От дуже сподіваємося, що прийде час, коли ми оці всі наші віртуальні мандрівки перетворимо таки у реальні. От. Отож, будемо починати. Всім дякую. І тема, чи скажімо, з чим би я хотів до вас вийти. Я звуть Микола Майданський. Думаю, що мене хто пам'ятає, хто ні, то буду радий познайомитись. Я би вам хотів розказати про природу Опільського краю. От ми багато де мандрували і сподіваюся, будемо ще. Ось, але переважно ми мандруємо там, де є більш-менш доступ, що можна під'їхати транспортом, можна десь перейтися. От, але є багато чудових цікавих куточків, які не так просто дістатись. От свого часу і тепер теж за моєю основною роботою я не раз бував в таких куточках, куди дістатися не так просто, але хотів би з вами поділитися тими пам'ятками, тими цікавинками, які у нас є. От, отож, почнемо таку цілий курс чи серію про природу Опілля і, зокрема, про печерні комплекси Опільського краю. От для того, з вашого дозволу, я відкрию карту і почнемо з того, що таке Опілля, і, власне, так поступово наблизимося до об'єкту нашого інтересу. Так, ось. Ми бачимо на екрані, власне, інтернетівську карту. Так, це частина Західної країни, і в самому центрі Галицької землі є край, який ми звикли називаємо Опілля. Навіть от між Львовом і Івано-Франківськом, отак ми можемо зауважити от такий клин, де гарно видно лісові масиви, які, порівнюючи з сусідніми територіями, так відділяються. Це дійсно є Західно-Подільське горбогір'я. І колись в давнину, будемо казати, 2000 років тому, клімат сформувався таким чином, що в нас доволі було тепло, доволі багато опадів, і різної якості ґрунти, більш родючі, менш родючі, але в цілому край дуже є сприятливий для зростання саме лісів. От, наші далекі предки з лісу брали все, що їм потрібно було для життя. От, і вони і полювали, і розводили худобу, і користувалися деревиною для будови, для опалення. От, разом з тим наші предки хотіли займатися і рільництвом, для чого поступово ліси витинали, вирубували, випалювали і перетворювали на поля. Там, де ґрунт був ліпший, де місцевість рівніша, то там тих полів ставало більше, а лісу все менше. Відповідно, де місцевість є пересічена, горбиста і малопридатна для рільництва, там краще збереглися ліси. Так що
навіть при погляду з космосу ми можемо зауважити, що отут, де саме такі горбисті місця на Західно-Подільському горбогір'ю, от то, власне, там краще збереглися лісові масиви. Якщо ми візьмемо оцей край, що ми називаємо Опілля, бо то є назва і географічна, і так само етнографічна. Ось етнографічно це, власне, пішло від того, що одним з важливих занять мешканців впродовж багатьох століть було боротьба з лісом і відвоювання площі для рільництва, чого не так було, наприклад, на сусідньому Поділлі. От бачимо вже від Зборова на схід, там вже була не лісова, а лісостепова зона, відповідно, там достатньо було випалити степ, і вже можна було орати, а в нас треба було ще і звести на нівець ліс перед тим, як приступити до обробки поля. Тому там Поділля, а в нас Опілля. От. І це одна з таких характерних рис традиційної господарки в нашому краї, яка вплинула на його назву. Академік Степан Рудницький запропонував оцю народну назву Опілля вживати так само для означення західної, найвищої і найбільш розчленованої частини Подільської височини. От, тому вживають географи синоніми західно-подільське горбогір'я, так пропонував професор Гринчук, а академік Рудницький трохи раніше запропонував також вживати назву Опілля. От, рельєф Опілля є, давайте означимо межі. На заході Опілля сягає до долини річки Верещиці. От приблизно, як бачимо, так, головний європейський вододіл відмежовує Надсяння сюди на захід, а вже починаючи від ріки Верещиці, притоки Дністра, на схід це вже буде Опілля. Отож, ріка Верещиця на заході, ріка Дністер на півдні, деколи русло ріки є границею, деколи наші села Опільське заходять на протилежний берег і там межують вже з Підгірськими, Бойківськими. Ось деколи добре заходить на той берег і аж до Франківська, і до Івано-Франківська, десь до Тлумача. От. А на сході приблизно межі Опілля сягають отак вододілу між річками Золота Липа і Стрипа. От бачите, якраз отут гарно видно лісові масиви і вже такі масиви полів вже на Поділлю. Аж до Бучача, де переходить вже в долину Стрипи і сягає до Дністра. На півночі природною межою Опілля мав би бути уступ Росточа, львівського плато Гологорів, який різко обривається, за яким вже на північ йдуть низовини, грядове побужжя та мале полісся. Але історія так склалася, що наші галичани трошки своїх сусідів, дулібів, волинян, бужан, відтіснили на північ, і зараз етнографічна межа Опілля десь сягає приблизно так від Львова, туди йде на Глиняне, на Красне, а потім десь так навскоси до Золочева, тобто південна частина побужжя, етнографічно, не природньо, але етнографічно, вона вже скоріше можна розглядати як північний край Опілля. От, а тепер візьмемося до теми нашого циклу про пещери. Власне, для того нам треба звернутися до геології, можливо, трошки до тектоніки. Отак річка Дністер, яка йде, отак ми бачимо, з заходу на південний схід. Долина, власне, розташована в тому місці, де закінчується східноєвропейська платформа і починається вже тектонічна активна зона Карпат. Тобто тут іде межа між двома природньо-географічними країнами. В нас це є східноєвропейська країна, а за Дністром вже йде Прикарпаття, яке належить до Карпатської гірської природньої країни. От, наш край плити, на якій стоїть наш край, є активний, він піднімається, і та активна тектоніка впливає на те, що в нас відбуваються
доволі інтенсивно ерозійні процеси, тобто рельєф формується як дуже густо порізаний глибокими долинами, дебрями. От це така горбогірна навіть височина. Ось і що приємно нам, наш край платформи поволеньки підіймається, десь може сантиметр рік, і ніби глобальне затоплення нам не грозить. Трошки жартую, але маємо таку приємну обставину, що ми піднімаємось. Ось, ну головне, що на цій плиті давніше до кембрійській, яка сформувалася ще десь на початках створення землі, і та плита величезна сягає аж до Білого моря, от на півночі. Ось, а на цій плиті є, ось вона є з кристалічних порід, тобто застиглої магми, ще тоді мільярди років тому, але вже протягом геологічної історії на ній нашарувалися вже так званий осадовий чухол. От, переважно, коли платформа була опущена і нас заливало море, цю територію, то на дні осідали морські відклади, піски, мергелі, пісковики, вапняки, тому подібне, глини. От, коли ж плита піднімалася, в нас була суша, то відбувалася девастація того рельєфу і йшов змив. А коли було в морі, то йшло накопичення. Ну, врешті, скажемо, що те, що ми можемо бачити на поверхні, у глибоких розрізах ярів, відслонюється, чи в стінках на кручах Дністра, ми можемо бачити породи вже відносно молодші, тобто це кінець мезозойської ери, а саме крейдовий період, так, це такі мергелі, чи в нас називає лупока. От, а вище йдуть поклади неогену. От, крейдовий період, ми знаємо, закінчився 65 мільйонів років тому, потім був третинний, в нас дуже мало відходів третинного періоду, тому що в нас була суша, а вже в неогені нас знов поглинуло не глибоке, але море, і в ньому накопичувалися товщі пісків, вапняків, пісковиків, от, потім глини, ще і гіпсу в нас теж немало. І, як ми бачимо, і воно утворився такий, якби шаруватий пляцок. Ось. Врешті, коли вже в нас в кінці неогену поверхні піднялися, стала суша, то були періоди зледеніння, похолодання, і, власне, до нас льодовик не доходив, але його вплив відчутний. Місцевість, по-перше, заносилася вже вітрами, піском і пилюкою, лесом, от, і так само відбувалася ерозія, тобто вода вимивала глибокі долини, і так формувався рельєф. Власне, як ми казали, чергування твердих і пухких порід привело до того, що у нас активно природним чином відбувалося печероутворення. Паралельно є таке явище, як карст, коли легкорозчинні породи, такі як, наприклад, гіпс, меншої міри вапняк, підземними водами потрошки вимиваються, розчиняються і утворюються порожнини. І є ж такий процес, як суфозія, коли відбувається не розчинення, а механічне вимивання земних часток, і це теж впливає на створення підземних порожнин, власне, які ми називаємо печерами. Печери, крім того, що вони є природні, вони є ще і штучні. Люди теж використовували це. От на Опілі є багато печер і природнього походження, і антропогенного, тобто штучного походження. Ось, і про них ми хочемо в кількох передачах розповісти. Ми хотіли це зробити, як догодилося, починаючи з таких природних, тих найдавніших комплексів, які давно були освоєні і людиною, а ще раніше дикими хижими тваринами, які теж там мали свої гніздовища. От, ну, але думаю, що ми це зробимо трошки пізніше, маю на увазі відома печера Прийма, так, то ми про те ще розкажемо в наступних передачах. Але ми так подумали, що сучасна наша
реальність змушує нас звернути увагу на таку злободенну тему, як боротьба вже людини за те, чи ми будемо матеріалістами дуже грубими і нашу природу будемо використовувати тільки на своє збагачення, чи ми, може, трошки щось залишимо для себе і для майбутніх поколінь природньої і культурної спадщини. От. Наступну знимку, думаю, ви зараз всі впізнаєте, бо зараз новини розходяться дуже швидко. От. Маю на увазі оце. Так. Відомий скельно-печерний комплекс у селі Дуброва, який належить до комплексу пам'яток великого такого гнізда поселень довкола Стільського родища, давній Слов'янський. Його датують від 7 до початку 11 століття. І донедавна ми його бачили отаким, як новорічні знімці. Мальовничий. Зараз місцеві мешканці чомусь не знайшли кращого місця, аби встановити фігурку Божої Матері. От якраз перед тими пивницями і на нижній знімці ми бачимо, що тут і бульдозери працювали, і чорнозему насипали, і сходи бетонні. Ну, тобто люди так вважають, що так буде файно. От, ну, я ніколи не вважав моїх земляків, вибачте, там невігласами чи ще якось. Люди, на жаль, у нас на то дуже підтверджені. Люди не цінують те, що мають. Люди, можна навіть не усвідомлюють. Люди кажуть, що то були пивниці, їх видобули для зберігання бульби. Ну, може і так, за пів кілометра десь від хатів, може там дійсно вона ліпше зберігається, але якщо то є пивниця, то чому там ставити фігурку Божої Матері? Виникає таке питання, бо там добре все видно. Я не буду такі приклади, що то багато де таке є. Ми, наприклад, у селі Сарнки Галицького району, нас теж питали, а чи добре було, якби ми там на вершині гори встановили Божу Матінку, а там грандіозні скали, найвищі, напевно, Галичині, понад 30 метрів висотою, які увінчують 100-метрову кручу. От, і там є природній заповідник, належить до Галицького національного парку, але людям файне місце там би поставити статуетку. Не знаю, чи Божа Матінка потребує тих статуеток, і чи від того вона буде більше до нас схилятися в своєму заступництві, ну, мені здається, що мабуть не так. Але та капличка, бачимо, явно перебиває весь цей краєвид. І напевно, що їй би пасувало десь спорудити, ну, трошки в іншому місці, там місцевість мальовнича, думаю, місце це знайти можна. От. І ну, це ще такий приклад, як кажуть, півбіди, але є багато поважніші загрози. Ось я вам попробую показати. От. Може, знаєте, де то є? Я вам скажу, то є неподалеку біля Миколаєва. Біля Миколаєва. Добре. Так, ось біля Миколаєва. Там є така місцина, яка колись називалася Долинки, Оглярище, Старий Гостинець казали, а зараз кажуть Дот. Ось там, хто пригадує Миколаїв, там зараз основна дорога йде в об'їзд через Друговиш. А колись Гостинець прямував між горами, такою доволі тісною долиною, от, і ця дорога була забезпечена на початку ХХ століття оборонними спорудами, які будувала Австрія, щоб прикрити від наступу можливого російських військ, бо всі знали, що йде до війни, от, аби забезпечити переправи над Дністром. Ось, і там австрійське командування розробило і почало будувати цілу систему
оборонних споруд відомі під загальною назвою Миколаївська фортеця. От часто при тому австрійські інженери використовували вже в давнину освоєні місця, стародавні городища, печери. От і тому часто виникають дискусії, чи то творіння наших далеких предків білих хорватів, ось, чи то творіння австрійських військових, ну, а між ними відстань майже 1000 років. От, я теж можу сказати свою думку, і для того ми можемо розглянути деякі приклади. Зараз є проблема в тому, що цю місцевість облюбували підприємці, які хочуть просто перетворити їх на піскові кар'єри. От, пісок це для Миколаєва є і благо, і це є бич. З одного боку, як писала Оляна Кравченко ще в 19 столітті, що наше місто чисте і охайне, і ніколи в нас немає такого бруду, як в тих містечках, що лежать на масному чорноземі. Так, дійсно, пісочок, там все гарно, чистенько, акуратно. Пісок, пісковик, вапняк – це будівельні матеріали, які сприяли розвитку будівельної галузі, от і було гутництво, виробництво скла, і виробництво цементу, виробництво там будівельного каменю, тому подібне, скульптурна обробка каменю, власне, на Миколаївщині є дуже розвинута. Ну, але в 20 столітті воно пішло на таку індустріалізацію, що запустили там і цементові заводи, от які просто для сировини відкривалися кар'єри глиняні, значить, в мергелях і так далі. Ну, а потім для будівельних матеріалів пішов пісок. І це набуло таких масштабів, що просто наша будівнича природа буквально стала зникати під ковшами екскаваторів. Масово то розвинулося за радянської влади. Ну, але тепер бачу, що є загроза, що оті наші цікаві об'єкти і природні, і історичні, дарма, чи давньослов'янські, чи австрійські, мені здається, воно, що так є цікаве і гідне того, щоб залишити їх для вивчення і для, ну, просто навіть для того, щоб воно було, щоб воно тішило наше око і збуджувало нашу уяву, пам'ять про далекі часи. От, тобто шкода би було, щоб оце просто тупо було розрите бульдозерами і забрано на будівельні матеріали. Тому трошки хочу вам розказати про оце урочище, яке більше відомо зараз як ДОТ. Ось для того я вам відкрию кілька старовинних карт. Ось, ну, спочатку подивимося, де воно знаходиться. Так. Ось. Миколаївський район Львівської області, біля самого Дністра. От, навіть трошки його підбільшимо. От. Ось річка Дністер. От гостинець Львово-Настрий. Я показую курсором, можливо, вам видно, так? Ось це новий гостинець, який йде поза Лису гору, поза Стружню гору і обходить Миколаїв стороною. От, а то є старий гостинець, от збудований за австрійської влади в кінці 18 століття. Він, власне, те урочище на північ від міста. Ось тут. Гора Стружня на заході міста, на півночі гора Лиса. Так? І на північному сході ще одна Лиса гора, там ще є Кам'яна гора і таке урочище Углерище. От, можливо, там колись випалювала вугіль. Погляньте, що кидається в очі. Ось тут, на південному схилі Лисої гори, навіть інтернет нам підказує печерний комплекс білих хорватів. Так, ну ось
відомі такий рядочок печер, про які йде дискусія, чи це є давні святилища, чи це є позиції австрійських артилеристів. Ось, ну, в кожному разі об'єкт дуже цікавий. От. А інтересно, що їх є не один, їх тут на цій горі є багато, багато. Їх там є 1, 2, 3, 4, 5, десь 6, ну десь так, може до десятка, де тих печер є від 1 до 7 рядок. От. Пан Корчинський, Орест, який вже багато років досліджує Стільське городище і його околиці, він вважає, що це є святилища давніх слов'ян білих хорватів. Крайня протилежна думка, ну, напевно, можемо навести приклад шановного пана Леонтія Войтовича, професора Львівського університету, який вважає, що хорвати тут ні до чого, що це є власне творіння австрійських інженерів. Ось, ну, хто має рацію, то можемо сперечатися. Я хочу навести приклад от відомого так званого доту. От бачимо, тут пише дот Першої світової війни. Ось, і ми туди можемо піти віртуально по ньому помандрувати і скласти якусь свою думку, що то може бути. Ось, два слова скажу про фортецю Миколаїв. От, тобто, як виглядає та концепція в прихильників австрійського походження Миколаївських печер. Справа в тому, що на Дністрі Миколаїв займав дуже таке стратегічне місце, та й зараз займає, як місце переправи. От, власне, шосе і залізниця, яка з'єднує Львів зі Стриєм і далі Закарпаття йде. Отож, австрійці дуже хотіли його міцно укріпити, щоб тут затримати можливий наступ російської царської армії. В 1910 році почали будувати. Отой комплекс, він складався з багатьох елементів. От, були відкриті артилерійські позиції, були спостережні пункти, були такі обваловані точки на вершинах пагорбів, от, а були так звані потерни, тобто приховані в схилах, в дебрях сховища, які були непомітні для ворога, але звідти можна було вести артилерійський вогонь з закритих позицій. Тобто це означає, що гармаші не бачать ворога, але встановлюють свої гармати за тими координатами, які їм телефоном повідомляють спостерігачі. Так? От, наприклад, тут ми можемо бачити, на вершині Углярища є такі зелені плями, 1, 2, 3. То це пункти, які розташовані на вершинах пагорбів, і звідти можна було вести спостереження вже за далекими околицями, чи підступає ворог. Відповідно, наприклад, тут, якщо тут були гармати, то звідси їх не видно, бо то є так би тильні схили, але за тими координатами можна було вести навісом вогонь по ворогу, того ворога не бачачи. Але є і противники тої теорії, які кажуть, що ну, ось такі печери, ось ті тунелі. В 1910 рік це вже було тут на той час зведені такі потужні укріплення, як форт-застава Дубно, то будувала Російська імперія. Ну, думаю, що в нас багато хто там був. Чи австрійці будували Перемиську фортецю, а то щодо техніки, там видно і сучасні на той час технології, товстезні ці залізобетонні стіни, багатоповерхові, багаторівневі, значить, оці підземні сховища, тому подібне. Ну, це виглядає дуже примітивно от, на той час. Але, вивчаючи такі комплекси, можна зауважити, що є явні сліди використання австрійськими інженерами вже існуючих якихось
споруд, в тому числі і печер. От. Що там було, я не беру стверджувати, були там святилища чи ні, це вже хай археологи кажуть, але видно, як їх пристосовував. Ось, наприклад, оцей наш відомий дот. Дивіться, яка там обстановка. Ось одна гора чорна, інша гора Вугарище, і між ними йде така долина, якою йде дорога. Тут мало стояти 6 батарей, ось які мали повністю контролювати оцей відтинок дороги. От, так, щоб навіть ворог не міг підблизитись до Миколаєва. А звідси на 7,5 кілометрів вони могли стріляти аж до Стільська, аж до Доброви, до долини Колодниці, чи на північ, нехай десь там аж до навіть до Луб'яни і навіть далі. Одразу ж теж зауважуйте, друзі, що ця гора Вугарище вже з півночі біля Тростенця, і від Миколаєва добре з'їджені кар'єрами. Колись отут біля Тростенця була вузька долина, ну, такого каньйону подібного типу, але за кілька останніх десятиліть та долина стала доволі широкою, тому що, власне, гори просто зрили екскаваторами, добуваючи білосніжний пісок. Ну, коли з нього робили скло, зараз воно йде десь на будівельні, як будівельний матеріал, чи на бетон, чи на асфальтобетон. От, і просто шаленими темпами воно з'їдається. До нас, до університету, зверталися ці підприємці на те, щоб дати висновок, чи можна розширювати кар'єр. Справа в тому, що оцей лісовий масив, так, він у 2014 році був включений до регіонального шафтного парку Стільське Орбогір'я. От, і ми робили експертизи, чи ті ділянки, які є, на які претендують підприємці, чи вони є достатньо цінні, щоб їх не чіпати, чи, можливо, вони не такі цінні і можна провести заміну, тобто тут вилучити, а десь додати. Можу сказати, що того, наприклад, оця частина, яку розробляє відома фірма ОНУР, вони до наших рекомендацій дослухалися, і кілька гектарів, які, ну, не мають якоїсь такої особливої цінності, ми курші буквально, і то девастовані вже попередніми розробками кар'єрними, ну, то ми погодили, що це можна вилучити з парку, надавши в іншому місці більш цінні ділянки. Ну, а тут далі вже бачите, то вже вони і сюди хотіли лізти, але тут ми написали, що тут вже не можна, і вони того послухались. Є інші підприємці з цього боку, які претендували, власне, на оцей от цілий схил аж до гори, яку ми називаємо Дот. Так, ну, спочатку ніби була менша ділянка, потім цей. Ми написали, що можливо вилучити оцю частину, яка є девастована, тобто тут немає такого аж гарного лісу. Отаке ліс значною мірою є порушений, таке більше корчі. Ну, звичайно, що його доглядати, то він десь згодом часу можна з нього ліс виростити. Але якщо замість оцього горба надати в іншому місці багато кращий, цінніший, малоруханий ліс, то на такий обмін можна погодитися. Але далі сюди, на південь, вже йдуть дуже цікаві і природно важливі урочища, які не варто вилучати з природозаповідного фонду і тим більше робити тут кар'єрні розробки. Ми це обґрунтували, але, на жаль, підприємці знайшли інших науковців, якщо можна їх так назвати, ось, які написали, що там нічого цінного нема, і це можна вилучити і все. Так, тобто оце все, що там є, можна просто тупо вирубати, бульдозерами зрити. Але що би тоді зникло, якщо би на то пішли? Давайте от подивимося.
Найдавніша карта, яку ми можемо ту місцевість подивитися, це є відома карта австрійського військового інженера Фрідріха фон Міга, яка була опрацьована в 1780-х роках. І таких карт є тільки три в світі. Вони рукописні. От знаходяться у військових архівах Відня і Варшави. От тут ми маємо, як виглядала місцевість у 18 столітті. Гостинець йшов з Демні, зовсім іншим керунком, як він йде зараз. От, видно на північ від Миколаєва Лису гору, видно гору Углярище, видно цю от Спаську гору, Підлісну, або її ще називають Господиня. І ми можемо помітити, що тут вже олівчиком картографи нанесли проєктовану, а можливо вже тоді почала будуватися, ота нова дорога, яку ми зараз називаємо Старою. От на цьому схилі є оті відомі, де туристи вже багато разів бували, печерні комплекси, як ми кажемо, миколаївські, з тими тунелями. А тут на протилежному боці ми бачимо отакий останець. Пагорб, який ніби відділений від основного масиву плато, доволі такою глибокою сідловиною. І ми бачимо, що тоді воно вже так було. Тобто ту сідловину австрійці точно не робили, тому що тут вже вона зафіксована як існуюча. І швидше за все, то є природний останець. Так. От, далі на північ ми бачимо отой такий схил, який теж був порослий лісом. Ну, оскільки на тих кручі, де виходять піски і каміння, брати недоцільно, тому воно так і було. От, так само ми можемо зауважувати, от на Лисій горі теж такі якісь цікаві речі. Тут прямо не показані печери, бо то надто дрібний масштаб, але здогадуємося, що там щось могло вже бути в той час. От. Подивимося, і тут цікаво бачимо тростянець, і ми тут можемо теж зауважити, там от річка Барбара. Власно, так, це, що нам від найдавніших часів. Якщо ми подивимося далі, як воно розвивалося, подивимося на карту вже через півстоліття, вже середини 19 століття. От це друга топографічна зйомка. От. Отут на північ від Миколаєва ми теж можемо це урочище побачити, воно пише Долинки, так, тут пише Олерище, скоріше Вуглярище, тому що там могли випалювати деревне вугілля з букової деревини. Теж є, бачимо, той останець, так, який ми називаємо дзотом. От, теж видно ті одебрі, от, видно ті стінки. Печери, правда, знову ж таки, при тому масштабі нам не показують, хоча тут бачимо якісь такі цікаві, ну, якщо можна сказати, рельєфні об'єкти нанесені. От. І нарешті третя карта, яка вже в кінці 19 століття, то проводили мілітарну зйомку, так звана мілітар-карта. Так, масштаб 85 тисяч, доволі крупномірна. Кілька разів вона перевидавалася. Ось так, можемо, так, пізнаємо, так? Оцей старий гостинець, який був, він же тут намальований як така потужне шосе, Лиса гора, так. Тут навіть можна простежити такі уступи, можливо, це так позначені ті виходи скал, де є саме печери. От тут якась така цікава є заглибина. От в урочищі Угрище є теж цей наш останець. Так? І тут немає, ще немає показано тих оборонних споруд на верхівках гір, тому що карта є за 1870-ті роки, а їх почали робити і їх, власне, облаштовували ті військові позиції 1910-13 рік.
Що ще цікаво треба сказати, що потужна система оборони, яка мала бути збудована на Дністрі, не була завершена. Чому? Тому що в генштабі австрійському знайшовся зрадник, здається, він був полковник Рюдль, котрий москалям продав ті таємниці, от, ну, кажуть, через шантаж, а може через великі гроші. І коли контррозвідка донесла, що росіяни знають, що які там є фортеці, які там, що там будується, все те, ну, по-перше, припинили будівництво, бо ворог і так то все знає, тобто він, його нема сенсу вже продовжувати будувати. А по-друге, почали шукати, а хто ж міг продати. І прикол був в цьому, що контррозвідку очолював, власне, цей полковник Рьодль, і поки він був при посаді, шпигуна викрити не могли. От. А як тільки він пішов на пенсію, то дуже швидко вичислили і кажуть, що він всі застрелив. Ну, але вже привело до того, що от та потужна система не була завершена. Але росіяни цього не знали. І відповідно, коли вже в кінці літа, в кінці серпня 2014 року Брусилов дав команду Лавру Корнілову вести наступ з-під Галича на захід, от, то переходили тими лісами, дебрями, там австрійці не сподівалися звідти удару, але то вже було ясно, що треба чим дуже відступати. Дуже потужний був удар москалів тоді на австрійські війська. І коли вже противник зайняв долину Колодниці, там де Стільсько-Дуброва, звідти, маючи карти, де розташовані оборонні споруди вздовж Дністра, почали вести мортирний обстріл, масований. Але, ну, стріляють, б'ють. До речі, один з перших залпів попав по самому центру Миколаєва і знищив ратушу. І в тій ратуші знаходився архів міста Миколаєва, який пару років буквально перед тим міська громада відмовилася передати до Краєвого архіву Бернардинів. От. І дуже цікаві матеріали просто згоріли в тій пожежі. От. І коли вони обстрілювали, то розвідка каже, що немає відповідки, тобто ніхто не відстрілюється. А потім почали дивитися, що вони часто стріляють по об'єктах, яких нема, тобто б'ють туди, а там нема оборонних об'єктів. А в матеріалах, які шпигун передав російському генштабові, там намальований проєкт, їх просто припинив будувати. І врешті, навіть ті об'єкти, які існуючі, з них ніхто не відповідає. От. І тоді вони зрозуміли, що цю фортецю Миколаївську ніхто не боронить, а австрійці вже звідти вийшли. Ось, і тоді вони доволі легко зайняли ті позиції. А вже коли весною 15-го року почався контрнаступ, то ці позиції вони москалям всім не пригодили, тому що вони були так облаштовані, що вони були розраховані на відпір атаки з півночі і зі сходу, але не з півдня. От, тому москалі їх теж покинули, не боронивши. Ось. Тепер в наші кілька хвилин подивимося на один з таких пам'ятників того часу, власне, на наш відомий дзьот. От, ну, я хотів вам показати більше, але видно, зараз по часу не встигаємо, то може про інші об'єкти ще розкажу другим разом. Але от, власне, оцей дот виглядає отаким чином здалека. Ось ми бачимо цю гору у Галерище, порослу лісом. Ось, а тут є такий отей конусоподібний останець. І ми можемо так швиденько переглянути, як воно виглядає зблизька. Бачимо, що це є такий характерний, я думаю, природний останець, конусоподібний. От 30 градусів – це приблизно отой кут, під яким пісковий пагорб сам розсувається під тією сили тяжіння. На вершині є кількаметровий
товщі кам'яний моноліт, який бронює верхівку, і якби не він, то би той пагорб вже би взагалі дощі за тисячі років розмили, а так та вершина вона трошки забезпечує ніби от таку бронь, щоб ну і відповідно забезпечує стійкість отого цілого мальовничого пагорба. Я вам хочу показати, як воно виглядає зблизька. Як воно виглядає зблизька. Так, ну от він так помітно, що цікаво, що в тому масиві є, окрім оцього, до речі, оця штука, вона виявляється, не є дот, як про нього кажуть, то є дальномірно-спостережний пункт, звідки велося спостереження. От, а позиції бойові, вони знаходяться отам в лісах, вони є замасковані, дуже гарно замасковані, і навіть не всі місцеві мешканці про їх знають. От, ну, дехто знає, але не надає йому такої ваги. От бачите, тут вже ведеться знизу забудова, яка потрошки підступає і загрожує забудувати ту всю долину. А частина того масиву вже поглинута кар'єрами, і за планами він той кар'єр має це все поглинути. Сподіваюся, що Господь Бог до цього не допустить. Ну, бачите, де забудова активна. Оця гора, вона колись була геть аж така. Це все з'їв кар'єр. Так. Ми думаємо, що так ще можна ковальчик дати під кар'єр, але далі вже не треба йти. Бо там вже дуже цікаві природні речі, які ми розкажемо, мабуть, в інший раз. Так, і ми так наближаємося до самого об'єкта. От, власне, звідти мало вестися спостереження і звідти мав коригуватися артилерійський вогонь. Так, принаймні, пояснюють. Хоча є не один такий пункт. Є ще оті пункти на верхівках гір, звідки є багато кращий краєвид і звідки можна краще подавати коригувальні відомості. До речі, тут вони такі на узлісі, ми можемо бачити, що в глибині лісу ростуть по деревах, це знимка зимова. Ось листя немає, тому нам гарно видно такі зелені плями. Це є плющ, реліктова рослина, яка тут набуває вигляд таких грандіозних ліан. От в'ється по деревах і розпускається такими буйними корчима. От коли вже на дереві отакий ми бачимо буйний кущ, це означає, що та особина, той пагорб є плодоносний, він цвіте восени і через зиму достигають маленькі сині ягоди. Ну, це такий грабовий ліс. От, тобто тут ліс, видно, постійно рубали, тому з пня відростали такі кривенькі стовбури. Так, оце бачите зарості плюща. Я хочу так перекласти ближче вже до самого доту. До доволі, треба сказати, ця гора доволі стрімка, і на неї піднятися є не так просто. Тобто, якщо б піхота атакувала, вона б там була вже багато разів обстріляна. Бачите, це долина. Оце лиса гора з лівого боку. Там є, ховаються кілька таких теж вогневих позицій закритих. І з цього боку гора Углерище, їх теж є тут. Ну, зараз їх є раз, два, три, четвертий вже з'їв кар'єр. І фактично отой гостинець, який йде цією долиною, то він би опинився під перехресним вогнем, якщо б ворог сюди хотів лізти. Оце лиса гора. От. Оце вже я лізу на саму ту вершину. Ось. Здалеку навіть не помітно, що там є якась оборонна споруда, виглядає просто як скала. Фактично воно було дуже гарно в ту скалу вмонтоване. От. От на тих схилах, до речі, цікаво, що де виходить пісок, де виходять камені, є дуже сухо, і тому там не кожна рослина виросте. Тобто
не кожне дерево собі знайде там вологу, і тому такі схили часто є лисі. І замість лісу от на таких от крутосхилах зростають трав'янисті сухі луки, ксеротермічний, які звикли до того, що їх випалює сонце, вибиває, ну, тисне мороз, от часто вони без води, і тому тут формується такий специфічний рослинний комплекс. Бачите, вже підходячи до вершини, ми бачимо верхівку скали. Це є вапнисті пісковики або піскуваті вапняки. За даними Корчинського, перед вершиною можна простежити такий дуже вже слабий, майже розмитий вал, який міг вказувати, скоріше, не на оборонне призначення, а на культове, якби огородити ту вершину, щоб там не ходив кожен, а що то таке ніби місце вже якби святе. Ну, таке є припущення, що тут можна простежити залишки того валу. От на вершині оця скала виглядає доволі природньо, це з нею відкриваються такі от краєвиди. От, зокрема, видно величезний Миколаївський кар'єр, так? От що тут загинуло, скільки лісу, скільки тих рідкісних рослин і печер, то вже ми можемо тільки припускати. І тепер, дивіться, цікаво. Тут з'явить на верхівці, є така доволі велика площадка, метрів, може, 30 діаметрі, яку вінчують скали. Ось, в скалах є отвори пещер. Якщо ми до тих отворів придивимося, вони є доволі різні, от погляньте. Отут на верхівці явно видно мурований такий, ну, дійсно схоже на дот, ось з такими амбразурами, вінчає його залізобетонна шапка, ось, і це могло бути або кулеметне гніздо, або це могла бути і дійсно спостережна позиція. А тепер подивіться сюди вниз, в нижню частину скал. Бачимо печери. Це доволі міцний пісковик, то є так звані Миколаївські верстви. І воно би так природньо не було. Природньо то переважно в місцях, де моноліт розколовся, і там є тріщина, яку поступово вимиває вода, або на стику твердих і м'яких порід. Тобто м'яку породу може випарпати там, наприклад, тваринка, борсук чи лисиця, чи там вода може затікати, чи вітер вдувати, чи людина вигребсти. Але тут бачимо, що тут оці отвори є пробиті в моноліті. Причому, якщо оце довбали австрійці 100 років тому, ну це в мене викликає якийсь певний трошки подив. Більше того, ми подивимося далі. Оце видно, що це є, ну, майже сучасне, так, 100 років. Ну, а це на 100 років, вибачте, не похоже. Ось, бачимо такі доволі глибокі ніші. І, як на мене, вони, скоріше, були штучного походження, тобто видовбані в скалі, а потім вже ерозія, вітрова, водяна, вона його, знаєте, так трошки згладила, і воно вже втратило свою первісну геометричну форму. От, ну, натомість бачимо мурований із каменя отой, ну, ця вежа, чи як ми її назвемо, здалеку майже зливається зі скалою, тобто здалеку її не помітно, але зблизько видно, що вона є зовсім нова, якщо порівняти з отими отворами, такими вже звітреними. Ось. Тобто це та стара частина. Ну, десь виникає думка, чи раптом не жартовний камінь? Можливо. Таких арочок тут є десь 3 чи 4. Всередині під плитою є теж така ніби такий напівлабіринт, він невеличкий, але туди людина цілком може залізти, от і навіть не одна сховатися. Що воно було? Чи це було житло, чи це була якась форталіція, чи це було культове місце? Ну, можемо собі припускати. Оце такі доволі міцні миколаївські пісковики. От. От так воно виглядає, там ще бачимо скали, без отих новобудово-австрійських, отак. Ось. Якщо ми подивимося, от бачите, сюди, так можемо просто переглянути. До речі, а оце поруч знаходиться ще один отвір, і ми бачимо, що він акуратно обмурований камінням. Ось. Ну, це схили того каменю. От Петрогрівка, там є і написи, і сучасні, але є деякі речі такі дуже давні.
Ось, я так трошки буду перегортати, але дивіться. Ось оце той вхід обмурований. Зараз ми до нього заліземо. Це виглядає з протилежного боку. Є така площадка довкола, і тут дійсно можемо постежити невеличкий вал. Ну, в мене ще була така думка, що, можливо, то був окоп, а це був бруствер. Ну, я не виключаю такої можливості, що то могло бути дійсно десь перед Першою війною таке, така позиція для стрільців могла бути і зроблена. З протилежного боку бачимо, що камінь поріс мохом, лишайником, папоротями, тобто природньо скали наші, які не, де люди не дуже лазять, мають отакий вигляд. Це, наприклад, папороть асплені волосовидний. А можуть бути ще рідкісні види асплені муровий чи асплені зелений, тобто віридіс або муратум, то ті вже є рідкісні. А це такий більш поширений, росте, власне, суто на вапнякових скалах. Так, тут є багато ніжки. Отак виглядають скали, коли по них не лазять люди. Ну, а це оцей ніби такий зовнішній вал. Так. Знову виходимо з протилежного боку на ту скалу і зараз попробуємося подивити, бачите, як дерево навіть в тому камні, як воно там росте, але якось росте. Оце бук. Так? От. А це дубок молодий. Ось, ну і так виглядає цей камінь. З заходу теж бачимо, є такі давні вивітрені печерні отвори. І тут бачимо так характерно для наших скал, така ніби, знаєте, якби такий ґанок, такий невеликий навіс. Видно, що тут воно твердіше, а тут нижче чуть м'якше порода, і воно робить отакі виїмки, такі, що під них можна, в принципі, навіть сховатися від дощу. Так, ось, оце вже бачимо цей дот, так називаємо, чи спостережний пункт. Так, і зараз попробуємо ще, от так він виглядає зблизька, видно, що він мурований. От з такого самого каменю, а зверху видно отака шапочка залізобетонна, навіть стирчить арматура. От. Ось. Це вже ми близимося до його верхівки. Так. От. Дерева поростають, вони маскують, але приходять кривий. Можливо, тих дерев, судячи з того, що вони молоді, то я думаю, що їх може там колись і не було, тобто, напевно, та верхівка була вичищена, щоб вести спостереження. Ну, і цей от такий грандіозний той Миколаївський кар'єр. Так, а це видно старий кар'єр біля Миколаєва, це Кам'яна гора. От, а там далі є місто Миколаїв. От воно так виглядає здалеку. Ось, це Резвіт, відома фірма біля Миколаєва. Яка теж, до речі, споживає той пісок. А це вид вдалині видніє Стружня гора. На ній є два городища. Одне, вірогідно, то міг бути пізній середньовічний замок над Миколаєвом, а на тому самому хребті, ближче до Дороговижа, є руїни замку, ще, який був заснований ще в 11 і до 14 століття діяв. Потім там на його місці звели новіший табір, в 16-17 століття, потім стріці вже там влаштували свої укріплення. Але то інша трошки тема. А дивіться, а це всередині. Тобто ми зайшли туди, влізли в ті отвори, і всередині бачимо ось таку камеру. Є на різні сторони світу відкриваються такі віконці амбразури, а зверху залізобетонна стеля. Оце, що ми бачимо зараз, ну, в мене не виникає сумніву, що то є початок 20 століття. Знаєте, отут. Ось. Всередині воно бачимо теж. От, оце теж на верхню площадку виводить така потерна, і цього плита теж є бетонова. Так, оце, без сумніву, то є десь створіння вже австрійських інженерів. От. І оцей вхід теж обмурований, ну, видається тому обмурований, що він вже був настільки звітрений, щоб припасувати там двері, то вже треба було надати йому якусь правильну геометричну форму. От. Ось. Так що, ну, я вибачаюсь, може, я не правий, але порівняйте оцю арку і оту арку і сказати, що вони зроблені одночасно, ну, мені сім не віри. Тобто моя думка, що отвори, печери там були давно,
але їх австрійці використали. Ну, бо дійсно точка є дуже така гарна для спостережень. Ну і військовим не використати її би було, ну, логічно, тим більше, що там вже були якісь готові печери, які теж можна було освоїти. Теж можемо бачити кам'яні, а подекуди залізобетонні склепіння, але в глибині можемо простежити і витисані кайлом. От. Ось, бачимо, це обмуровування цієї новіші, а там в глибині закіпчені стіни печери, які мені видаються багато дивніше. Бачите, як то воно виглядає зсередини. От того вхід туди нагору йде. Ось оця отам. І видно, що арка багато ширша і вже втратила свою геометричну форму, тому логічно, що вона була домурована. І тут, не знаю, могли бути двері, могла бути просто. Ну, я думаю, що двері логічно могли й бути. А вже глибина зберегла своє оте давній вигляд, хто його довбав, коли. Часто закидають прихильникам теорії давньослов'янського походження тих пещер те, що там бракує культурного шару. Ну, а чому тут дивуватися, коли, наприклад, австрійські військові його перебудовували, то вони звідти все вичистили. Поглибили підлогу, щоб там була нормальна висота, щоб там солдати могли перебувати. Просто вони той культурний шар, який був в пещерах, викинули десь на схилах. Дійсно, на схилах там знаходяться уламки, фрагменти кераміки, які, наприклад, за Корчинським можна датувати від давньоруської, от 12-13 століття, і пізно середньовічне, там 15-16. Тобто, може дійсно бути, що там ту площадку розчищували і просто разом ґрунтом отой культурний шар викидали на схили. Отут теж можемо бачити бетонну частину склепіння, яка, можливо, вже була обрушена, але можемо бачити і, наприклад, отут, оті давні стіни, давні якісь там ще арочки, які ще збереглися, відповідно, їх австрійці так собі залишили. От так виглядає зсередини вид на Миколаївську долину і на ті величезні кар'єри на схід від міста. От. Ну, а це от та давня частина, і порівняйте, вона зовсім має інакший вигляд. Так? Ось. А це сходки туди з нижньої печери наверх, власне, в ту спостережну камеру. От, бачите, так вона виглядає зсередини. Ось. Ну і петрогліфи. Хочу дати таку маленьку пораду, що коли будете десь мандрували такими скельними об'єктами, ну, ви придивляйтеся, бо оті написи, які протягом, напевно, багатьох століть кожен хоче написати, що тут бувався, ну, я бачив автографи і Франка, і Коцюбинського в Карпатах, так що не будемо їх там дорікати цим людям, що зробили, але все-таки, коли сонечко міняє своє положення на небосхилі і освітлює оці камені під різним кутом, то одні написи проявляються, інші зникають. І можна бачити, отут пише от, щось там Галя, пише ще там хтось, якісь імена. Але деколи воно так освітлює, що ми між отими сучасними написами бачимо якісь зображення риби, хрестів, тому подібне. Тобто це є для вивчення інтересно. А ті круглі такі дзюрки, то є природнє вивітрювання, так зване каварнове вивітрювання, тобто в товщі пісковику десь більше була концентрація вапняку і просто дощова вода, а якщо там були ще дерева, то ну, все-таки якась кислота попадає, і воно протягом століть витравлює такі от круглі отвори, їх ще називають мушлі. Ось. Так що бачимо, от, ну, дійсно, австрійці так вміло це так домурували, що воно майже зливається із тою давньою поверхнею. Але, як подивитися, видно все-таки, що то є багато новіша річ. Ось так виглядає оцей дот зблизька. От, ну, то там вже й далі, ну, так виглядає, бачите, вже від лісу. Ну, що, десь наш час на сьогодні підбігає до кінця. В нас ще є багато цікавинок, але видно, що за годину того всього не дасть ради оповісти. Так що, якщо вам цікаво, ви пишіть, ну, будемо відповідати на питання. Знову ж таки, хочу звернутися, що
для того, щоб ми активніше могли оці робити трансляції. Будемо раді, якщо ви нас підтримаєте. Там в коментарях, то там маєте посилання. От, ну і дуже дякую всім, хто долучився до тої підтримки. І так, щоб ми поки ті карантини, щоб вони нас не так морально давили, ми все-таки будемо мандрувати хоча б віртуально. І я вірю, що все буде добре, і ми таки там підемо так само і реально. Так що дуже всім вам дякую. От, зараз що, на питання? Чи ні? Так, ну все, то дякую, до нових зустрічей.